Ми знаходимося біля першої у світі автономної сонячно-вітряної електростанції. Усю цю конструкцію можна зібрати в морський контейнер і відправити в будь-яку точку на мапі. Розробник проєкту – наш земляк Євген Новак. А створили потужність у Закарпатті. На горі Кам'янка, що у міжгірській територіальній громаді, запустили перший тестовий прототип сонячно-вітряної електростанції. Проєкт унікальний, бо поєднує в собі мобільність та генерацію енергії з декількох джерел живлення. Над потужністю працювала велика команда закарпатських розробників у співпраці з міжнародними партнерами. Пан Євген – один із головуючих експертів. Ми давно опікуємося екологічними питаннями, не тільки для України, а в цілому для світу. Ця ідея виникла з такої, на наш погляд, потреби перейти в сільському господарстві на електричну тягу замість дизеля, бензина, все, що базується на нафті. І тому ми думали, як нам можна привести генерацію безпосередньо на агроугіддя, на поля, на лани. І тому ми придумали ідею генерації безпосередньо автономної в полі, незалежно від мереж, незалежно від чого, за рахунок вітру, сонця. І кінця 2019 року почали працювати над цим проєктом. Електроенергію генерують сонячні панелі площею 62 квадратних метри та дві вітрогенераторні установки з висотою башт 7 та 12 метрів. Потужність успішно проходить випробування і вже в змозі забезпечити альтернативним джерелом живлення готель, розташований поряд. Ця станція, на мою думку, дає можливість людям вибрати для себе місце проживання і користуватися усіми якби електричними приладами і всіма такими, які людство придумало, дає можливість людині вибрати от будь-яке місце, де ми захочемо, там на пагорбі нам дуже сподобалося, ми там купили кусочок землі, хочемо побудувати будинок, але дотягнути електрику туди десь 5 кілометрів – це дуже дорого. Ви ставите станцію і користуєтеся всіма благами світу. Електростанція багатофункціональна. Одна з енергетичних потреб, яку вона задовольняє – зарядка електрокарів. Випробовуємо потужність на нашому авто. Пан Євген допомагає розібратися з установкою. Виявляється, все дуже просто. Працює така станція дуже просто. Ми прикладаємо картку, фіт-картку, відкриваємо розетку, вставляємо кабель Type-2 в зарядну станцію, відкриваємо люк зарядки електричного транспорту, вставляємо другий кінець в електроавто. Живлення йде, авто заряджається. Поки чекаємо, дізнаємось про особливості установки агрегату. Уся електростанція змонтована на базі 10-футового морського контейнера. Подавати енергію потужність може як із підключенням до центральної електромережі, так і автономно, завдяки акумуляторним батареям. По потужностях є вітрова генерація, яка забезпечує по 3 кВт кожен вітряк. Тобто 6 кВт, і сонячної генерації 14 кВт, де загально 20. Тобто це максимальна потужність, яку вона може видати при тому, коли є сонце та вітер. Всередині в нас є акумулятори, тобто коли споживання немає, є сонце, є вітер, то воно заряджає акумулятори, ну, збирає в себе ємність. Коли, наприклад, в темну пору доби сонця немає, там вітру немає, то можна забезпечити живлення з акумуляторів. За зеленою енергетикою майбутнє. Такі проєкти це повністю підтверджують. Наразі електростанція проходить процедуру патентування, тож зовсім скоро закарпатський винахід можна буде зустріти в різних куточках світу.